Дитячий стаціонар міської дитячої лікарні номер 2 планують об'єднати з двома дитячими поліклініками номер 3 та номер 4. 14 березня було прийнято рішення про перетворення всіх закладів другого рівня в комунальні некомерційні підприємства. Оскільки юридичний процес оформлення документації по міській дитячій лікарні номер 2 по з'єднанню її був уже завершений, то з голосу було внесено питання про приєднання, щоб ішли всі однією ланкою. Для того, щоб ми могли з 1 липня 2019 року вже заключити договір з Національною службою здоров'я України, тому що основна умова – це заклад повинен мати статус комунального некомерційного підприємства. Ми проти цього, тому що ми знаємо, що ми лишаємось. У нас там дуже гарна транспортна розв'язка, у нас там 2 школи, така щільність населення дуже велика. В нашій поліклініці обслуговуються ще діти з сел, з Мішково-Погорєлова, Гороховка, Воскрес'янська, дуже багато. Жінка говорить, раніше з лікарні до іншого закладу перевели 2 лікарів – лора та логопеда, а також звільнили деяких медсестер та санітарок. Поки що затища, тому що ми не мовчимо, тому що ми за дуже короткий строк позбирали майже 2500 підписів проти фізичної ліквідації цього нашого дитячого центру за цією адресою Космонавтів 144. І, до речі, ще й за те, ми писали це в одному листі, щоб нам додали недостаючих нам спеціалістів. Мер Олександр Сенкевич говорить, поліклініку не ліквідуватимуть. Ми не збираємося ліквідувати те відділення, яке знаходиться там. Тобто лікарі, які працюють на тому місці, залишаються. Міський голова пообіцяв цим жінкам при зустрічі особисто, що цього не буде відбуватися. Але жителі Інгульського району місцевій владі не вірять. Наталія Рибалка говорить, що і надалі слідкуватимуть за тим, що відбуватиметься з міською дитячою лікарнею номер 2. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.